За селом Окопи Мельниця Подільської громади, де закінчується Тернопільська область, жителі навколишніх сіл шикуються вздовж дороги. В руках – синьо-жовті та червоно-чорні прапори. Тримає стяг жителька села Завалля Ольга Куцик. Каже, в акціях до Дня Соборності бере участь понад 20 років. Трошки відрізняється. Це свято об'єднує нас, ми повинні бути єдині. І фактично я живу в такому селі, де я більше на Хмельниччині, як на Тернопільщині. Ми з Тернопільської області, але наскільки відділені ми від Тернопільщини площею, що ми ближче на Хмельниччину. На зустріч жителям Тернопільщини йдуть представники Хмельницької та Чернівецької областей. Їх супроводжує оркестр «Буковина». Зустрічаються люди на мості через річку Збруч, яка й розділяє ці області. Тут обмінюються короваями та з'єднують два полотна прапора України. Із синьо-жовтим стягом йдуть до села Окопи. Несе прапор Наталія Цопа. Жінка приїхала з Хмельниччини. Це для кожної людини дуже патріотично і грандіозно. Спільне святкування розпочинають із театралізованого дійства. На сцені відтворюють події 1919 року, коли на Софіївському майдані в Києві оголосили акт «Злуки». І сьогодні Західна Україна лучиться в одне нерозривне тіло – в соборну і суверенну державу. Олег Якимів з Теребовлі виконував роль заступника міністра зовнішніх справ Української Народної Республіки Лонгена Цегельського. Якраз оголошував, що Західноукраїнська Народна Республіка готова долучитися в єдине тіло до Української Народної Республіки. Після цього представники трьох областей встановлюють рекорд України. Вперше запалюють трисвічник у формі тризуба. Його виготовили з металу та воску. Диплом про встановлення рекорду вручає експерт Книги рекордів України Віталій Іваницький. За його словами, ширина тризуба 750 сантиметрів, а висота – 1,8 метра. Була проведена експертиза на чистоту рекорду щодо даного трисвічника. І експертиза дійшла, художня рада дійшла висновку, що в категорії державність і символи такого ще не було в Україні. Тому, відповідно, було прийнято рішення, що це якраз відповідає рекорду в Україні. Найбільшого трисвічника зроблено у вигляді тризуба. На святкування Дня Соборності з Хмельницького приїхав Ярослав Камінський. Чоловік грає на лірі. Грали наші діди, прадіди, прапрапрапращури, переносили історію з одного кінця України в інший, і ось так передавалася історія. Буду виконувати сьогодні повстанські пісні на сцені. Святом, слава Україні! Олександр Дадус приїхав з Чернівців. На душі приємно, на душі радісно, що ми так само, ми живі, ми разом, ми можемо долучитися до цього святкування. Ми можемо святкувати на своїй рідній, вільній державі. Жителі Чернівецької області День Соборності України на межі Хмельниччини та Тернопільщини відзначають вперше, розповів голова Чернівецької облдержадміністрації Сергій Осачук. День Соборності у такому форматі – це є найправильніший вимір цього свята і готовість завжди долучитися до продовження таких свят. Хочу нагадати, що у 1918 році буковинці перейшли якраз на Тернопільщину і тут у складі буковинського курення влилися в ряди української галицької армії. І тоді разом звідси, саме з Тернопільської області, вирушили до Києва. Тому цей історичний вимір, він присутній, ми повинні його сьогодні продовжувати у сучасних форматах. Голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш розповів, чому для сьогоднішньої акції обрали село Окопи, а не Підволочиськ, і чому святкують окремо від обласної ради. Насправді це є вперше, цей захід ми проводимо, як правило, завжди ми проводили з Хмельницькою областю. Зараз цей захід без політики. Ви бачите, тут практично немає політичних гасел, немає політичних партій. Ми представник обласної ради тут є, до речі, є керівник апарату, який зараз на трибуні буде виступати і вітати людей. Неважливо, тобто ми не розділяємо обласна рада чи ОДА. Ми є тернополяни, ми є українці, ми спільно. Тим більше я би хотів показати, що на прикладі Тернопільської області можна показати унікальні ситуації, де обласна рада, міська рада і ОДА спільно, дружно живуть. Це прийняті бюджети, це прийняті рішення і як розвивається область, зокрема, за останні 2 роки. Так? А те, що свято, в майбутньому, можливо, це буде.
А так День Соборності відзначали у Підволочиську. Жителі цієї громади разом з представниками обласної ради сформували колону та вирушили до кордону Тернопільської та Хмельницької областей. Долучився до ходи й Володимир Гапанович. Чоловік приїхав з села Токи з Кориківської громади. Не був ніколи, бо не приходили, що то за раницею, то от його зараз от перший раз. І дуже файно, щоб Україна все така була єдна, щоб на мир був на Україні, і щоб того Путіна гнали, та як не того з'єдналися Тернопільщина і Хмельниччина область. На мості через річку Збруч жителі Тернопільщини зустрічаються з представниками Хмельницької області. Також вперше участь в акції єднання взяли представники Чернівецької області. Учасники заходу обмінялися короваями та з'єднали українські стяги в один. За Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Нести прапор допомагає Олена Лепінська з Хмельниччини. Жінка каже, долучається вперше. Емоції припомняють за таке гарне свято сьогодні у нас. На День Соборності до Підволочиська 10-й рік поспіль приїжджає 69-річна тернополянка Орися Березюк. Треба хотіння, бажання їхати. Я вважаю, що це є свято для нас урочисте. Я кожен рік їжджу, кожен рік. Голову Хмельницької обласної ради Віолетту Лабазюк. Наші українці об'єдналися разом, нема східних і західних. Під час акції священники відправили молебень за мир в Україні, а голови трьох обласних рад – Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької – підписали меморандум про співпрацю. Цьогоріч День Соборності представники обласної ради та облдержадміністрації відзначали у різних місцях. На запитання «Чому?» голова Тернопільської облради Михайло Головко відповів так. Вже більше 15 років тут проводимо заходи на Збручі між Підволочиськом і Волочиськом. А те, що адміністрація вирішила проводити на Південній області, це непогано. Тобто, навпаки, більше заходів, тим краще. Тобто, ми, так якщо б провели один захід, так проведемо два. Я вважаю, що це добре. Акт «Злуки» оголосили в Києві на Софійському майдані 22 січня 1919 року. За словами історика Петра Гуцела, делегати від УНР до Києва вирушали з Тернополя. 17 січня з Тернополя виїхала повноважна делегація Української Народної Республіки. Ну, 36 делегатів, насправді їх було десь 42, як на сьогодні ми знаємо, вже складені. Тільки тепер, кілька років тому, віднайдений весь список тих людей, які уповноважені були від галицьких українців сказати так на Майдані, що ми з вами, брати, будемо разом. І так сталося. Дуже знаменно, що акт «Злуки» зачитувався двічі. Перший раз українською мовою, а другий раз французькою мовою, оскільки там були представники дипломатичних місій і інших структур всього світу, а дипломатична мова є французька. І цей акт французькою мовою зачитував відомий правник, політичний діяч, на той час заступник державного секретаря зовнішніх справ Ярослав Олесницький, родом із Тернопільщини. Поїхали, відбувся акт «Злуки». Потім був трудовий конгрес, грали вагому роль і знаку, це записано, селянське об'єднання було, яке очолив, заступником якого був відомий Тимотей Старух, діяч Бережана, Михайло Судомора із Теребовлянщини, Андрій Кунько із Тернопільського повіту. Ще і така цікава подія. Переговори про об'єднання велися в грудні. На початку січня це було лише якесь закріплення досягнутої домовленості. Так от переговори про об'єднання УНР і ЗУНР велися в Тернополі, ось в приміщенні, де сьогодні 4-та тернопільська школа загальноосвітня. Тарас Бурак, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.